друзі, тепер ми приготували. Привіт, друзі! Ми зробимо желе. У теплу воду додаємо желатин та усе ретельно перемішуємо до однорідності. Желатин залишаємо на 10 хвилин для набухання. Після додаємо лимонний сік та сироп і цукор. Та усе ми ретельно перемішаємо. Нашу форму змастимо рослинним маслом, щоб із легкістю діставати наші желейки. За допомогою піпетки ми будемо наше желе викладати у формочки. Це дуже легко і надзвичайно цікаве заняття для дітей. Пока-пока!